Слава Господу! Давайте ще раз відомо Богові славу нашими оплесками. Слава Богу нашому. І ми звершимо коротку молитву за слово, яке перед нами. Господь, сьогодні ми відкриваємо свої серця перед Тобою і просимо відкрий нам Твоє Слово. Проговори до нас, благослови нас, щоб були здатні почути, прийняти і виконати, і щоб через наше життя прославилось Твоє святе ім'я, ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сідайте, будь ласка, брати і сестри. Назвичайно радий вітати сьогодні кожного із вас, радий усіх бачити, радий можливості сьогодні служити на центральному служінні. радий вітати тих, хто дивиться нас онлайн. Можливо, хтось буде дивитися це служіння в записі. Хай Бог благословить також і вас. Перед нами сьогодні проста, але при цьому важлива розмова. Тож давайте одразу почнемо із біблійного тексту, записаного в книзі Ісуса Навина. Там описується подія, якої без перебільшення чекали. Дуже довго. Це подія, яка е, дуже тривалий час, вона торкалася сердець ізраїльтян, і вони дивилися вперед, намагаючись догадатися, ну коли, коли, нарешті, це станеться. Подія входу в обіцяну землю. Євреї стоять на порозі обіцяної землі, вони вже дійшли до Іордану, ще трошки вони мають цю річку перетнути і, врешті-решт, звільнити цю землю. Бо коли ми дивимося на реальну історію, ми розуміємо, що, по суті, Ханаан до того часу був більше 400 років окупований хананеянами, які наповнили ту землю злом. Ізраїль йшов до кордону з обіцяною землею, до кордону з Ханааном цілих 40 років по пустелі. І ось вони стоять на межі, і вони в перечутті такого прориву, вони в перечутті того, що от зараз буде віддано наказ, і ми підемо вперед. Але чомусь цей наказ відкладається, відкладається і відкладається. Нічого вам не нагадую, браті і сестри. Так от, перш ніж провести. Народ через Іордан, через кордон. Лідер цього народу, Ісус Навин спочатку посилає, так би мовити, за лінію фронту розвідників, і вони повертаються до нього з певними новинами. Саме з цього моменту ми з вами прочитаємо історію і попробуємо побачити це, як, так би мовити, перенісшись в той час, як же воно відбувалося. Книга Ісуса Навина, другий розділ, ми читаємо з 24 го вірша і потім перейдемо в третій розділ. Зокрема, ці розвідники, зокрема, вони сказали таке Ісусові: Справді, Господь віддав у наші руки всю ту землю, адже кожен з мешканців того краю тремтить зі страху перед нами. І знову ж такі паралелі, коли довше все затягується, то хтось знемагає від очікування, хтось починає тремтіти. Жодних натяків, жодних натяків. Остав Ісус рано вранці разом з усіма ізраїльтянами, пропочинається третій розділ, і далі ми читаємо з другого вірша. Через три дні урядовці пройшли по табору і проголосили народові такий наказ: коли побачите священників і левитів, котрі несуть ковчег заповіту Господа вашого бога, вставайте і вирушайте з ваших місць і йдіть за ним. І після цього Ісус звелів народові: Освятіться! Бо завтра Господь звершить серед вас дивовижне. Переклад Огієнка, це останнє речення подає так: освятіться, бо Господь взавтра чинитиме чудо поміж вами. Тому тема сьогоднішньої проповіді звучить так, щоб сталося чудо, щоб сталося чудо. І мова, звісно, йде не тільки про очікування нашої перемоги, відновлення справедливого миру на нашій землі, але й про чудеса у багатьох інших сферах. Ми всі чекаємо певних чудес у своєму особистому житті. Ми хочемо побачити, хтось чудо в своєму здоров'ї, хтось чудо в своїй сім'ї, хтось хоче побачити чудо в своїй фінансовій сфері. Що ж потрібно, щоб сталося чудо? Буквально за два тижні у нас буде прекрасне свято, свято Трійці, день, коли ми будемо молитися до Господа про чудеса. Буде служіння, це буде євангелізація і служіння зцілення і звільнення. І ми будемо просити, Господи, зійди в своїй силі, в своїй славі, з цілих розірви пута залежностей, дай відповідь на молитви свого народу. Що ж потрібно, щоб сталося чудо. Що ж потрібно, щоб це відбулося? І, звичайно, друзі, я мушу бути абсолютно щирим із вами: пульт до чудес він знаходиться далеко не в наших руках. У нас немає такої кнопки, на яку ми могли би нажати, і автоматично почали відбуватися ті чудеса, яких ми бажаємо. Пуль до чудес від рука Господа. Всім управляє Господь, як я люблю цитувати, колись один старший чоловік сказав мені, каже: Запам'ятай, синочок, якщо хочеш бути щасливим, треба знати всього дві речі. Перше, є Бог, і друге це не ти. Дуже часто ми плутаємо ці речі. І коли ми усвідомлюємо, що Бог це не я, і Бог на небі, Він править усім, він і вседержитель, він володар всього, то стає трошечки легше. Звісно, чудеса залежать від нього. Чудеса творить Він. Він є. Бог, Він є цар, Він є Господь, він є чудотворець, але все ж таки, чи є щось, що залежить від нас? Чи є щось, що маємо зробити для того, щоб відбулося чудо ми? Можливо, є щось, що дасть нам можливість приготувати шлях для чудес. А може, є якісь речі, які нам треба прибрати, бо вони могли би завадити нам увійти в приготоване Господом. І знаєте, переглядаючи багато біблійних історій, практично пригадавши, перегорнувши всю Біблію. Проаналізувавши шлях власного життя і життя багатьох людей, яких я знаю особисто, я побачив цікавий момент. Щоб сталося чудо, дуже важливо, щоб з нашого боку були два моменти, два таких, я б сказав би, напрямки. Щоб сталося чудо, дуже важливо, щоб була віра. Тому що Біблія каже нам прямо, що без віри догодити Богу можна чи не можна, браті сестри. Не можна. Перше, що потрібно, щоб сталося чудо, це віра. І ми з вами чули в минулу неділю, що навіть якщо віра маленька, вона з гірчичне зерно, то цієї віри вже достатньо, щоб рухати гори. Але якщо віри немає зовсім, то Господь Він обмежений нашим невірством. Колись Ісус прийшов у Назарет в місце, де він народився, і написано, хотів, але не зміг зробити чудес, бо люди не вірили. Тому віра це номер один. Віра, яка бере свій початок від Слова Божого, яка зміцнює нас, яка надихає нас, і яка потім практикується в наших ділах. І ось у історії, яку ми з вами прочитали, що робить Ісус нами. Не бачу тут певний символ. Перш ніж буде йти народ в обіцяну землю, перш ніж вони війдуть, скажу символічно, у здійснення обіцянок Божих, у здійснення Божих обітниць, він посилає вперед ковчег завіту. І він там каже: а ви всі тримайтеся позаду ковчегу. Хай іде першим він, священики, хай несуть цей ковчег завіту, це був такий дерев'яний, можна сказати, ящик, такий певний дерев'яний контейнер, в якому знаходилися скрижалі із Божими заповідями, знаходилося Боже Слово. І це мало йти, прокладаючи шлях. Я бачу в цьому символ віри. Коли ми не рухаємося самі, а ми кажемо, Господи, хай попереду піде Твоє Слово. Хай попереду піде Твоє Слово. Те, що ти мені відкриєш, те, що Ти мені скажеш. Бо треба бути знову ж таки відвертими і чесними. Віра, вона приходить не від наших бажань. О, вона може багато чого, хотітися або не хотітися. Віра приходить навіть не від наших потреб. Як би тобі важко було, це ще не значить, що в тебе є віра. Навіть коли ти стогнеш, це ще не значить, що в тебе є віра. Навіть коли ти увічуєш, це ще не значить, що в тебе є віра. Віра приходить не від всього, що я перерахував. Віра приходить, браті і сестри, від чого? Від Слова Божого. Від слухання, а слухання від Слова Божого. Вперед потрібно пустити відкриття від Бога. Що говорить Господь? Стати на Боже Слово, на ньому будувати своє життя, на ньому будувати свою віру, і віра це номер один. Але є ще одна річ, яка згадується у цій історії, і яка є другим крилом для того, щоб ми могли отримати своє чудо. Ісус Навин говорить, Він каже, освятіться, бо завтра Господь. Почне робити серед вас дивовижне. Завтра Господь почне звершувати чудеса. Тому друге крило це освячення або очищення. Коли ми віримо з одного боку, а з іншого боку, ми дозволяємо Богові забрати із нашого життя все, що нам заважає прийняти чудо. Я скажу вам, друзі, сьогодні, маючи можливість подорожувати і бувати в різних церквах, у різних церковних атмосферах, у різних, скажімо, спільнотах, я побачив, що. Десь от по цьому питанню люди діляться на дві такі категорії: одні більш схильні до того, щоб практикувати віру, а другі більш схильні до того, щоб практикувати освячення. І в кожного десь плюс-мінус є схильність в одну чи в другу сторону. Я бачив щирих, хороших, ревних християн, які дуже стоять в вірі. Вони сповідують Боже Слово, вони тримаються за Божі обітниці, вони їх проголошують, вони стоять в вірі, але при цьому не отримують свої чудеса. Бо занедбали освячення. Вони такі віруючі, в сенсі того, що вони мають відкриття про Божі обітниці, вони мають на цьому свою основу, але при цьому вони недостатньо освячені. З іншого боку, я бачив багатьох християн, які дуже святі. Знаєте, деякі вже такі святі, що аж стерильні. Ти просто розумієш, що, що там вже йде самоаналіз і самоусвідомлення на такому рівні, що інколи дивлячись на деяких людей, я кажу, я боюся з вами здоровитися, бо я вас оскверню. Тому що ви святіші за мене в рази. Але при цьому всьому вони такі святі, здавалося б, такі смирені, такі глибоко сокрушені перед Богом і абсолютно. Не віруючи, віруючи. Я не знаю, чи так можна сказати, але я зустрічав невіруючих віруючих. Вони віруючі, бо вони ходять до церкви, бо вони вірять в Господа, але коли мова заходить про прийняття свого чуда, про дерзновіння перед Богом, про ревність перед Богом, у них цього немає. Я вірю, браті і сестри, що нам сьогодні потрібно і одне крило, і інше крило. Нам потрібна і віра, яка нас надихає, яка рухає гори, і нам потрібно і розібратися з якимись моментами, які можуть нам заважати в тому, щоб ми могли своє чудо прийняти. Отож, для євреїв в той час оце слово освятіться воно буквально означало «омийтеся». Як вони освячувалися? Мова йшла не тільки про якісь духовні речі, вони освячувалися буквально, фізично. Вони мали видимий образ того, що мало відбутися всередині. Вони мали, після пустелі, по якій вони йшли 40 років, струсити себе цю пелюку. Вони мали омитися, вони мали завершити цей шлях, який вони долали до цього моменту, і піти у нове, приготовленими. Я сьогодні хочу сказати тобі, щоб прийняти твоє чудо, приготуйся. Приготуй свою душу, приготуй своє серце, змий із себе сліди того, де ти був раніше. І три речі, на яких ми зробимо наголос під час цієї проповіді, три речі, які нам потрібно залишити, друзі. Які нам потрібно відкинути і залишити десь за своєю спиною і перестати тягнути їх у своє майбутнє. Це наші невдачі, це наші образи і наші гріхи. І я спеціально оголосив це заздалегідь, для того, щоб в процесі того, як ми будемо поступово розбиратися із кожною із цих перешкод, ми могли послідовно, обдумано проаналізувати своє власне серце. Чи немає сьогодні цього? У мені і чи не заважає це мені, чи не може це мені завадити, навіть перебуваючи в Божій присутності, навіть перебуваючи за два тижні на сильному служінні зцілення і звільнення, особисто не прийняти чудо, яке Бог вже приготовив для мене. Освятіться, каже Господь, бо завтра, у майбутньому, ось ось скоро я буду творити серед вас чудеса. Перше, що я хотів би сказати, не тягни за собою свої вчорашні невдачі. Один із моментів освячення, який дуже часто лишається поза увагою людей, це те, що вони продовжують тягнути за собою досвід пустелі, досвід своїх помилок, досвід свого е, негативу, досвід своїх поразок. Вони десь ментально, вони десь в своєму розумі, в своїх емоціях застріють у тому, що вони пережили, у тому, що в них не вийшло, у тому, де вони зазнали болю, де вони зазнали якогось потрясіння. І особливо часто це проявляється тоді, коли люди застряють у почутті провини. Вони через те, що щось сталося, або вони щось зробили, вони починають відчувати себе неповноцінними, вони починають відчувати себе нездатними. І на якомусь етапі це краде у них дерзновіння, це краде у них сміливість приходити перед Божий престол і в результаті заважає отримати своє чудо. Як я можу звертатися до Бога? Я такий недосконалий. А чи простив мене Господь? Я бачив людей, які молитви покаяння за одні і ті самі речі повторювали десятки разів. Я ніколи не забуду, як я говорив з однією людиною, і кажу: Ну ти вже ж покаєвся. відпусти це. Він каже: мені ще здається, що я недостатньо покаявся. Мені ще здається, що, що, що я недостатньо перед Богом в цьому питанні смирився. І я вам скажу, оцей досвід негативу, оцей досвід е е е своїх власних поразок, цей досвід невдач. Якщо його не відпустити, він починає обкрадати нас і наше повноцінне християнське життя, і нашу близькість із Богом, і він краде у нас ті речі, які Бог для нас приготував. Я часто повторюю людям: якщо ти чуєш голос докору в своєму серці до покаяння, то це говорить з тобою Дух Святий через твою совість. Але коли ти вже покаявся, і ти далі продовжуєш чути голос докору в своєму серці, може бути навіть точно такий самий, як до покаяння, то знай, після покаяння тебе докоряє вже не дух святий, тебе докоряє вже диявол. Тому що Бог докоряє тебе до покаяння, щоб привести тебе до того, щоб ти сказав, Господи, прости. Але коли ти вже покаявся, і тебе продовжує цей внутрішній процес самоосудження, то диявол над тобою знущається. Це він тебе доламує, це він тебе добиває і заважає тобі повірити, що Бог тебе простив. Я хочу сьогодні сказати тобі: в той момент, коли ти сказав Ісус, я каюсь, прямо в ту секунду всі твої гріхи змиті. Прямо в ту секунду. Біблія каже нам, що Бог прощає і більше ніколи не згадує. Ви знаєте, що означає більше ніколи не згадує? Це не означає, що в нього амнезія починається. Це не означає, що в нього зникає пам'ять. Ні. Він все знає. Він, ця вся інформація вона, вона все ще залишається в його розпорядженні, але він свідомо приймає рішення ніколи більше цього проти тебе не використовувати. Ніколи більше тобі цього не випоминати. Люди, коли прощають, вони як сказати, вони прощають, але пам'ятають. Бог, коли прощає, Він прощає, забуває. Є безліч місць писання, які про це говорять. Є тексти, які кажуть, що він закинув наші гріхи собі за хребет, за спину, щоб ніколи туди не повертатися. Є тексти в Біблії, які кажуть, що він кинув наші гріхи в пучину морську, що вони пішли на дно, і він більше ніколи за ними не пірнає. Щоб подивитися, а що там Коля зробив у 2005 році? Ні, Бог якщо вже кинув, то він вже кинув, він вже туди не повертається. Є слово, яке говорить, що він відділив наші гріхи від нас так далеко, як схід далеко від заходу. Як далеко схід від заходу, браті і сестри? Я не знаю. Але Біблія каже, він так віддали від тебе і від мене наші гріхи. І він приймає свідоме рішення. Ніколи тобі цього не згадаю. Я пам'ятаю з дитинства історію. У нас по церкві, знаєте, був такий церковний фольклор. По церкві ходили деякі байки, які передавалися із в уст уста. І одна із таких байок, я не знаю, правдива чи неправдива, але передавалася, так би мовити, від людини до людини, що був колись такий випадок. Що у старших служителів з'явилася підозра, що один брат згрішив. Але піти з ним прямо поговорити було не дуже зручно, але підозра була, і слушок ходив. І вони вирішили помолитися, і був ще один чоловік, який не знав цієї ситуації, але він мав пророчий дар, вирішили запитати в Господа, Боже, грішив цей брат чи не грішив. Ну, щоб, знаєте, напевно знати, щоб якщо ми підемо його до то ми вже знали, що навіть Господь відкрив, що він грішив. І підемо з ним розберемось. І от стали вони на молитву. І той чоловік, якого був пророчий дар, він молиться, і каже: браття, я не знаю, яку нужду ви перед Господом поставили, але Бог каже мені всього два слова. І кажуть, які? Знаєте, напевно вони думали, він згрішив. А каже: Бог каже, я не пам'ятаю. І тоді браття зрозуміли, що значить той чоловік встиг покаятися, і він щиро перед Богом це сповідав, і Господь каже, все, я не пам'ятаю. І, і, і лишили то в спокої, і більше до того не поверталися, і відпустили це і закрили це питання. Ви знаєте, друзі, я хотів би сьогодні сказати дуже просте, але насправді дуже важливе відкриття. Не займайся самобичуванням за гріхи, за які ти покаявся. знаєте чому? Тому що Христос був бичований уже. Достатньо того, що Він був покараний. Не треба продовжувати каратися за це собі самому. Того, що Христа били батогами, достатньо, тобі не треба займатися самобочуванням. Того, що Христу в руки вбивали цвяхи, достатньо. Перестань концентруватися на тому, що зробив ти. Почни концентруватися на тому, що зробив на Христі Ісус. Достатньо того, що зроблено Ним. І знаєте, скажу вам ще одну річ, ще одне таке тонке відкриття, яке, можливо, не всі люди готові сприйняти. Бо для декого воно може здатися надто поблаж... надто великою поблажливістю. Але свого часу, коли я це зрозумів, я побачив, що я займаю, можливо, іншу крайність. Я займаю крайність надмірної строгості в деяких питаннях. Пам'ятаєте жінку, яку привели до Ісуса, коли хотіли побити її камінням, проводять цю бідолашну. Всі вже приготували камінці, вже десь за пазухами зібрані ці камінці. Вже готові кидати, вже руки розминають, м'язи прокачують, зараз почнеться екзекуція. А Христос поставив їх всіх на місця, і потім, коли вже вони поуходили, камінці попадали не на жінку, а на землю, бо спитав їх, а хто з вас без гріха? Давайте, перший кінь камінь. І вони всі розійшлися. І от це жінка і Ісус. Хто пам'ятає, що Ісус сказав цій жінці? Іди, і що? І більше не гріши. По суті, Він дав їй свободу не повторювати цей гріх далі. Я завжди так теж бачу, думаю, ну да, іди і більше не гріши. Знову ж таки, з самого дитинства в нас навіть на деяких служіннях, які я відвідував, при виході з дверей висіла така табличка «Іди і більше не гріши. Скажу вам чесно, дуже вдохновляюще. Виходиш в церкву і зразу така табличка над тобою, іди, і більше не гріши. Ну, коли ти дивишся тільки на іди і більше не гріши, ти думаєш, а як мені до цього прийти? От я не хочу, щоб цей гріх повторювався. Я хочу отримати цю свободу в повноті, але як мені досягнути того, щоб я знову і знову не повторював те саме? І знаєте, що я побачив? Коли ми усвідомлюємо, що Господь нас прощає, саме це дає нам свободу більше не повторювати цей гріх. Саме глибоке усвідомлення прощення від Господа дає нам звільнення, щоб далі туди не йти. Чого? Дивіться, що сказав Ісус цій жінці. Він не просто іди і більше не гріши. Це те, що ми просто запам'ятали. А спочатку він і сказав: І я не суджу тебе. Іди, і більше не гріши. Недавно я чув історію одного свого товариша, який дуже щиро розказав про боротьбу з гріхом похоті. В підлітковому віці він каже, я настільки сильно застряг у порнографії, що я вже не міг жити без того, щоб не подивитися якісь картинки. Сьогодні це відомий служитель, який має дуже сильне служіння, але він щиро розказує те, що було з ним в молодому віці, в юному віці. І Він каже: я не раз молився перед Богом і казав: Господи, забери з мене цю спокусу. Я просто не справляюся, я знову і знову спадаю. Я не можу іти і більше не грішити. Я іду і більше, і більше грішу знову і знову і знову. І каже: я молився за це. Я постився. Я каже, домовлявся сам з собою. Я домовлявся з іншими людьми, які будуть мене контролювати, щоб бути підзвітним. Я уникав спокусливих ситуацій. Чесно сказати, все те, що якби до мене прийшла людина на бесіду і, я, і спитала мене, що мені робити, в мене боротьба з порнографією. Я б їй всі поради дав. І оцей служитель каже, я все це робив. І каже, навіть було таке, що я по півроку не відкривав, не заходив, не дивився і потім раз і рецидив, і зрив. І каже, я не міг зрозуміти, я навіть не заходжу, я пощуся, молюся, а воно горить всередині мене. Я не можу від цього звільнитися. Що ж це таке? І каже, коли прийшов перелом, коли прийшов момент, що я зрозумів, що я вільний. Каже, цей момент прийшов тоді, коли я усвідомив, що мені треба перестати судити себе, якщо Бог мене перестав судити. Мені треба перестати з'їдати себе, якщо Господь не використовує цього проти мене. А він каже, я кожен раз каявся, але продовжував жити в ситуації самосудження. Я кожен раз просив Бога прощення, і при цьому всьому я до кінця не вірив, що він мене простив. Я й далі дивився на себе як на зіпсованого грішника. Я не знаю, чи ви зрозумієте, це дуже тонкі речі. І знову ж таки, хтось може подумати, ну, ти слухаєш людей в сторону поблажливості, перестати дивитися на себе як на грішника. Звісно, у нас, у кожного всередині, хто народився згори, є відроджений дух і гріховна плоть. Так, да, гріховна плоть, звісно, вона нікуди не зникає. Ми всі по своїй гріховній природі грішники. Але тут дуже тонкий момент Ідентифікація. як я на себе дивлюсь в першу чергу, як на ось цього грішника, тоді, коли я дивлюсь на себе з позиції грішника, я ніколи з цим гріхом не справлюся. Бо грішник не може перемогти гріх. Я маю переключитись і почати дивитись на себе з позиції праведника. Дивитись на себе не з позиції того, що зробив я або роблю я, а з позиції того, що зробив на Христі Ісус і праведності, яку Він мені дарує. І цей мій товариш каже, коли я усвідомив, що я маю дивитись на гріх не з позиції, я з цим гріхом борюся, і я раб цього гріха, і я маю докладати ще більше зусиль, а з позиції чекай. Я не раб гріха, я дитина Божа. Я праведник у Христі Ісусі. Ісус уже звершив на Христі абсолютно все. Він все переміг. І каже: в той момент, коли я так почав на себе дивитися, я побачив, що цей гріх не має для мною насправді ніякої влади. Це Я сам себе ментально прив'язав до цього гріха. Знаєте, на що це схоже, колись така притча була таке порівняння, що маленького слоненятка його прив'язали мотузкою до стовбура дерева, і він все життя ходив на відстані декількох метрів від цього дерева. А потім вже виріс великий слон. Ну він так і не відходив від того дерева, хоча міг просто смикнути ногою, відірвати і мотузкою дерево те з корінням. Коли ти сам на сам із проблемою, ти як оте маленьке солонятко, дерево сильніше за тебе, але коли ти приходиш у усвідомлення, я не сам на сам із цією проблемою, у мене є Христос, у мене є Бог, і я його дитина, і в мене є новий статус, і в мене є від нього сила, і я не борюся, щоб перемогти. Я вже переможу в Христі Ісусі, бо Він вже переміг. Тоді ти переходиш зовсім у інший, на інший рівень. А так можна бути праведником на все життя ставитись до себе як до грішника, так і не дивитись на себе як через призму праведності. Це такі, знову ж повторюся, такі доволі тонкі і глибокі речі. Але нам потрібно їх усвідомити. Пам'ятаєте, можливо, коли я проводив такий приклад: от є такий клуб анонімних алкоголіків. Коли в фільмах от, часто показують, коли сідають всі в коло і починають про себе розказувати. І там є така штука, хтось говорить, привіт, я Джон, я алкоголік. І всі відповідають: привіт, Джон. <сміття> Пам'ятаєте, таке в фільмах були? Я вам скажу, на першому етапі це правильно, на першому етапі це здорово, що людина визнає свою гріховність, і вона каже, я алкоголік. Але з цим усвідомленням людина так ніколи не здобуде повної перемоги і повної свободи. Тому що до тих пір, доки ти дивишся на себе, що ти алкоголік, ти не станеш вільним від алкоголю. Рано чи пізно Джон має сказати: Привіт, я Джон, я Божа дитина. І так, можливо, я ще борюся з алкоголем. І так, можливо, в мене ще бувають спокуси. Але я не алкоголік. Це не моя головна ідентичність, це не моя сутність. Моя головна сутність я праведник у Христі Ісусі. І тому я переможу цей алкоголь, і тому я переможу порнографію, і тому я переможу куріння, і тому я переможу похотливі думки, і тому я переможу свою дратівливість і поставте в цей список будь-що, що ви б хотіли поставити. Я хотів би, друзі, щоб ми зараз дещо зробили. А це ми просто зараз, отак, знаєте, в, такому, в таких роздумах, в такому розмірковуванні. Ми просто згадаємо, що із моїх невдач, що із твоїх невдач найбільше гнітить твоє серце. Ми просто зараз закриємо очі, буквально на декілька митей. Згадай про те, що в тебе не виходить, з чим ти борешся і зазнаєш знову і знову поразки. І, можливо, це теж, за що ти себе осуджуєш. Можливо, це те, з чим ти постійно змагаєшся і в тебе не виходить. Скажи зараз прямо сам собі. Скажи, я Божа дитина, я знаю, що я з цим справлюсь з Ісусом Христом. Я не зможу сам. Але я і не сам. Я в Христі Ісусі. Прямо зараз подивись на себе, в першу чергу, як на Боже дитя. Гріх не твій володар. Ця проблема не твій володар, ця невдача не твій володар. Господь твій, Ісус Христос. Якщо ви згідні, скажіть. Амінь. І давайте ми віддамо славу Господу. Слава Богу нашому. <плес> Відпусти, не тягни за собою невдачі, поразки, те, в чому ти зазнавав перешкод. Друге друзі, не тягни за собою вчорашні образи, не тягни за собою ось той груз непрощення. І я мушу одразу уточнити, тому що коли сьогодні, під час війни, говориш про прощення, то одразу виникають питання політичні, виникають питання стосунків між двома народами, виникають питання стосунків між нами і агресором. І як сказав один служитель, мені дуже це сподобалося. Закликати до прощення під час конфлікту, коли конфлікт ще не завершений. Нелогічно. І я не став би зараз цього робити. І цей служитель зазначив: він каже: ми ще в процесі, і тому нас не можна ще закликати до прощення, бо ми ще навіть не знаємо всього, що нам доведеться простити. Ми, ми вернемося до цього пізніше. Тому що ми були в шоці рік назад, коли ми довідалися про Бучу, потім ми були в шоці, коли ми побачили ексгуманцію тіл в Ізюмі, і ми ще навіть не здогадуємося, скільки всього може бути. І тому на етапі. Конфлікту на етапі гострої фази, на етапі, коли агресор продовжує звершувати агресію, не можна вимагати від жертви прощення. Це те, що має відбутися природньо і тоді, коли це все завершиться. Тому я одразу хочу, щоб ми лишили цю, цю тему і це питання в стороні. Дасть Бог життя, на нашій землі наступить справедливий мир. Я підкреслюю слово, справедливий мир. І, можливо, з часом ми до цього вернемося. Але давайте опустимося на рівень наших особистих відносин. Тому що. Дуже часто є речі, які відбуваються на рівні людини і людини. І скажу вам: так буває, що людина не може прийняти своє чудо саме тому, що їй заважає непрощення. Скільки разів мені доводилося молитися за людей, і в цей момент, коли ти молишся, щоб Господь зцілив людину, приходить відкриття від Бога, запитай, чи в людини немає непрощення, чи в людини немає образи. І ти запитуєш і кажеш, ви ні на кого не ображаєтесь? Ображаюсь на кого? На свекруху. Чи на невістку? Чи на чоловіка. Як правило, на рідних, як правило, на дуже близьких людей. Я кажу, слухайте, ну ви розумієте, що це вам заважає? Ви розумієте, що ви не можете отримати чудо від Бога, бо ви несетеся цією образою. І знаєте, що часто буває? Людина замість того, щоб сказати, добре, розкажіть мені, як простити, а людина каже: О, ви б її знали. Чи ви б його знали? Тобто, виходить, відповідь, чудо від Бога, воно, воно менш цінне, ніж та образа, з якою ти носишся, ніж те, за що ти тримаєшся до сьогоднішнього дня. І так обідно, знаєте, виходить, людина живе в полоні своїх ран, вона живе в полоні своїх травм, образа лягає на її душу бетонною плитою, тисне на нервову систему, від цього хвороби приходять, від цього переживання приходять. І в результаті людина страждає. А той, на кого ображаєшся, він навіть може про це не здогадуватися. Він собі живе. В нього нічого не болить, в нього тиск не піднімається, шлунок працює нормально, незваріння немає, все добре. А ти не можеш переварити не тільки його, ти ще їжу нормально переварювати не можеш і за нього. Тобі не спиться ночами, ти крутишся, ти мучишся. Я вам скажу, вже від цього теж обідно. Мало того, що ти на нього обіжаєшся. Так що обідно від того, що ти страждаєш, а він живе собі нормально. Друзі, дуже часто люди кажуть, і це правда, вони кажуть, а я не можу простити. І я мушу бути знову ж таки дуже відвертим і чесним. Це, це правда. Вони абсолютно праві, коли кажуть, я не можу простити. Є дрібні речі, які ти можеш простити силою волі, але є речі, які просто силою волі простити не можна. Це вище за наші можливості. І нам потрібна допомога згори Нам потрібний погляд на Христа. Тому що, якщо подивитися в суть Писання, то Бог не каже прощайте і крапка. Він каже прощайте. Як я у Христі, простив вас. Причина, чому ми прощаємо, не в тому, що так треба, не в тому, що ми стали такими хорошими, не в тому, що ми досягнули такого рівня розуміння. Причина, чому ми можемо простити, в тому, що ми усвідомлюємо ми самі прощені. Непрощення людина ніколи не простить. Людина, яка до глибини не усвідомила, як багато прощено їй, о, вона не зможе прощати, тому що вона завжди буде відчувати свою моральну зверхність, своє російське моральне превосходство. Тільки той, хто усвідомлює, як багато прощено йому, який усвідомлює милосердя Боже стосовно себе, може почати проявляти милосердя стосовно інших людей. У мене був недавно, як недавно, 12 років назад, але хай буде недавно. У мене був такий випадок, братія сестри. У нас була поїздка в Ізраїль. А пастор Пилип тоді її організовував і була група, в яку. Поїхала церковна команда, наші служителі з різних помісних церков, об'єднання. І це була просто неймовірна поїздка. Це був мій перший візит в Ізраїль, і ці враження зі мною залишилися назавжди. І знаєте, так Бог благословив, що кожного разу, де б ми не жили, це було дуже гарне місце. Ми поміняли 5 чи 6 локацій, і кожна локація була прекрасна. І от, коли ми жили біля Єрусалиму недалеко, там у готелі на вечерю подавали. Вибачте, хто не поснідав, але я розкажу так, як є. Подавали червону рибу в необмеженій кількості. І от уявіть собі, ти приходиш і ждеш, що там будуть якісь солоні, оливки, п'яти сортів і більше нічого. Знаєте, Як часом буває, коли а, називається шведський стіл, ти думаєш, навже вже ці шведи такі жадні, знаєте. Подивився. А тут був такий нормальний стіл з червоною рибою. І один із наших служителів, я не буду казати хто, бо я не хочу дискредитувати цю шановну людину. Я про себе історію розказую. Але один із наших служителів, він пішов, взяв один шматок червоної риби, сів з'їв. А я сижу з ним за одним столом. Він пішов, взяв другий шматок червоної риби, пішов, вернувся, сів і з'їв. Пішов за третім шматком. І я не видержав, кажу, а, а не лопнеш, діточка? Ну так, жартома, знаєте, колись така фраза була в рекламі. Він так подивився на мене і каже, я просто люблю рибу. І тут на мене зійшов. Я все таки в Ізраїлі, на мене зійшов дух єврейського гумору. І я згадав слова одного равіна. Я кажу: знаєш що, якби ти просто любив рибу, ти б купив для неї акваріум, ти помістив би цю рибу туди, ти б накидав бої кольорових камінчиків, і ти сидів і милувався нею, як вона гарно там плаває. Ти кормив би її самими смачними наїдками, які вона любить, червячками там, і іншим прикормом. Ти не любиш рибу, ти любиш себе і смак риби. Він дивиться на мене з-під лоба і продовжує їсти свій шматок червоної риби. І так сталося, що тут проходить повз наш столик пастор Полип. Він проходить повз нас і каже: О, це рибу ви їсте! І я не втримався. Я знаю, що це було гріхом. Я навіть в той момент усвідомлював, що це було неправильно. Ну так вже мене понесло. Я кажу, пастор Пилип, так якби ви знали, який це шматок. Ви ж не бачили всього, що він зів до цього. Весь наступний день і наступний ранок цей брат мене уникає. Якщо я йду в одну сторону, він іде в іншу сторону. Я до нього, він від мене. Таке враження, що між нами виник, знаєте, то як магніти, коли вони або притягуються, або відштовхуються певним чином. Що, що між нами негативний магнетизм. Його від мене відштовхує. Ну, я думаю, не хочеш, ти не треба собі, що вже й пошуткувати не можна. Такі люди пішли, вже почуття гумору в них немає. Ну, не дав Господь, ну то живейте про сим. І я такий, знаєте, спокійний, собі, задоволений життям, хожу, все нормально. І тут приїжджаємо ми на Голгофу. А під Голгофою, сад, там, де могила, в якій ну, так вважається, що був похований Христос. І пастор Пилип каже, давайте ми тут приймемо вечерю Господню, причастя. І каже, Коля, прочитай слово. А той брат потім мені розказував, Він каже, я стою, каже, і думаю, що й цьому грішнику дали слово читати. <рив> я відкрив слово, читаю. Молитва йде за причастя. Пастор звершує молитву. І тут під час причастя до мене доходить. Ну я ж не прав, я ж його обідив. Ну, недобре, недобре, неправильно я зробив. Ну да, в нього нема почуття гумору, ну, але ну, але, ну, але, мало, ли, ну любить людина рибу. Ну, яке моє діло? Ну, чого я поліз до цього? Ну, не треба було мені його принижувати, а тим більше висміювати пастору. Я кажу, Господи, прости мене. От я зараз прийму причастя і піду до нього примирюся. І ви знаєте, я приймаю причастя, і йду до нього примирятися і дивлюся, що він іде до мене. Як наче негативний магнетизм відмінили, він йде до мене, і я кажу йому, слухай, вибач мене, будь ласка. А він каже, а я йду сказати тобі прости, прощаю, незалежно від того, вибачишся ти чи не вибачишся. Каже, бо я зрозумів, що взявши причастя, не можу прийняти, знаючи, що я на тебе обіжаюсь. І треба вибирати. Або красна риба, або причастя. За що я держатися буду? А я кажу, прости, я теж. Я кажу, я таку дурницю, ну нащо я над тобою насміхався? Неправильно я зробив. Знаєте, ми стали, обнялися, і тут до мене дійшло. Ми ж на Голгофі. Знаєте, браті сестри, я хочу сказати, таки, мій особистий життєвий висновок, але в ньому є глибока духовна суть. Ти не можеш прийти на Голгофу і не простити. І ти не можеш прийти на Голгофу і не покаятися. Якщо ти приходиш на Голгофу, я духовно зараз маю на увазі. Фізично, може, не всім нам доведеться побувати там, в Єрусалимі, але духовно, кожен має туди доступ. Ти не можеш побачити пробиті руки Ісуса і сказати, да, Ісус, ти підставив свої руки, щоб мене простить. Но я вас упрощати не буду. Да, Ісус, ти підставив свої плечі, щоб по ним пройшлися римські батоги. Но я не уступлю. Знаєте, неможливо, коли ти бачиш жертву Ісуса, і скільки прощено тобі. Це природньо відкриває шлях до прощення інших. І завершу, друзі, одним коротким оповіданням, яке нещодавно потрапило мені на очі на сторіночці журналістки і письменниці Христини Коціри на Фейсбуці. Я не знаю, наскільки ця історія правдива, але, як мінімум, вона сповнена правди життя. Я просто її прочитаю, звершимо молитву, і я вірю, що Господь сьогодні поможе комусь із нас щось відпустити, не тягнути за собою негатив цих образ, обрізати ось те, що вас тримає. Бо сьогодні прийшов цей час. Мама пила, і Галя геть малою зрозуміла, що їй з мамою не пощастило. Прочитала це спершу в очах сусідки, котра підгодовувала її теплим борщем і цукерками, а потім і в очах першої вчительки. Ярослава Олександрівна була доброю, дарувала їй зошити та ручки, скрушно хитаючи головою. Дитина ж не вина, що в неї немає найнеобхіднішого. А в їдальні просила поварів класти в її порцію замість однієї котлети дві. В Галі не було нового портфелю на перший дзвінок, костюмів принцес на новий рік, і ніхто не дарував їй подарунків на 8 березня, бо вона донька п'яниці, все одно не віддарує ніколи і нічим. Одного осіннього дня не стало в Галі і подружки по парті. Моя мама попросила Ярославу Олександрівну відсадити мене від тебе, бо в тебе воші. Нащо відрощувати таке довге волосся, якщо не миєшся як слід, а лише заразу по школі розносиш, безапеляційно на весь клас заявила Стася. Галя не дочекалася тоді кінця уроків, вхопила портфель, прибігла додому, вийняла з шухляди старі іржаві ножниці, стала перед зеркалом і злісно тяла коси, десь вийшло під самий корінь, десь нижче. Золоті пасма сипалися на підлогу, і вона посипалася разом із ними, накрила собою і плакала. Волосся було її єдиним атрибутом, що дозволяв навіть в лахміті почуватися принцесою. Несміло підняла очі, і з зеркала на неї дивилося казна що. Казна що з заплаканими блакитними озерами. Згребла свої золоті коси в паперовий пакет, подалася в сад руками рила яму, закопала. Далі побігла до сусідки: тьотю Олю, зробіть щось. Тьот Оля достригла те, що стричало в різні боки, намастила голову чимось смердючим, нагріла балію води і довго та ретельно її тоді мила. Зі стрижкою під хлопчика вона довчилася до кінця школи. А тьотя Оля стала її особистим перукарем. Перед самим випускним мама продала свиню, і вони поїхали на базар за сукнею, купили білу. З тканини в дрібні мережені ромашки, і туфлі на каблуку зі схожими, як на платі квітами, в довгасті полюстки. Тоді вона навіть гуляла біля озера, їла морозиво, і Галя була щасливою. На самому випускному балу їй на мить здалося, що вона не гірша за інших. Сукня їй дуже пасувала, лише важких локонів на голові бракувало. Мама Твереза в чистому вбранні стояла збоку з букетом ромашок, які, наче щойно, зірвала із дончиного платя і витирала з обличчя сльози. А потім вони танцювали вальс. Від недоспані ночі і материнську любов, мама, не стримуючись, плакала і шепотіла їй на вухо. Прости мене, прости за все. За рік після школи Галя тряслася в душній великій коробці, схованій між іншими, у вантажівці, що везла її до Італії, від ям, в які потрапляли колеса, і від страху. На кордоні сиділа і, здавалося, навіть не дихала. Заспокоювала себе тим, що гірше, ніж є, вже не буде, навіть якщо прикордонники її знайдуть і відправлять додому. Бо, зрештою. Все недовге життя було за гратами бідності, страху та сорому за себе і маму. До Італії вона доїхала. Далі була каторжна робота 100 євро на місяць мамі і пакунки тьоті Олі на свята. Галя добро пам'ятала, а потім був дзвінок. У мами інсульт, прикута до ліжка, приїжджай. Вона вагалася, їхати чи ні. Тільки почала видряпуватися, грошей трохи склала, документи зробила, до моря з'їздила відпочити. І ось знову: чи вина вона щось мамі? Сумнівами поділилася із сеньорою, в якої тоді працювала, і почула відповідь: батьків не вибирають і не судять. Я багато років не спілкувалася з мамою, і мені здавалося, що вона не дала мені того, що мала мені дати. Я гнівалася на неї і приїхала вже, як труну опускала в могилу. Досі не можу собі пробачити. Образи тягнуть на дно. Надто дитячі образи. Їх відрізати треба під корінь, якщо хочеш бути щасливою. Автобус висадив Галю на станції в райцентрі, і вона направилася до лікарні. Зайшла в палату, на ліжку лежала геть стара висохла жінка, яку вже важко було впізнати. Того ж дня Галя забрала маму додому, побілила стару хату, купила нове ліжко і красиву постільну білизну в ромашки. Мила, доглядала, робила масажі та годувала з ложечки. Село стояло на вухах. Ото щастя треба мати. Сама ніц їй не дала, їсти ніколи не зварила, а та дурна з Італії приїхала і доглядає. Десь за місяць Галя вловила в маминому погляді ознаки свідомості. Ротом, наче риба, вона намагалася їй щось сказати. Не виходило. За кілька днів таки змогла. Прости. Потім Галя довго стояла перед зеркалом, як колись у дитинстві, з великими іржавими ножицями в руках. Витягла їх не для того, щоб позбутися довгих золотавих локонів, які після багатьох років зачіски під хлопчика відростила в Італії. Витягла, щоб відрізати всі дитячі образи. Під корінь. Раз і назавжди. Ножиці закопала в саду. Там, де колись поховала свої обрізані коси. Галя просто збиралася стати щасливою. Знаєте, я прочитав цю історію і подумав: будь-яке прощення починається з рішення: З рішення простити, з рішення відпустити, з рішення поховати те, що відбулося. І, звичайно, для багатьох образ потрібний час, щоб відпустити їх повністю. Але рішення може стати тією відправною точкою. Я часто порівнюю це з раною. Рана може заживати ще довший час, емоції можуть слідувати за рішенням ще довший час. Але прийняти рішення, воно стає можливістю обробити цю рану, щоб вона більше не загнивалася, і розпочати процес цього зцілення. Я не знаю, кого потрібно сьогодні, можливо, просити комусь із нас, або з ким потрібно відновити стосунки, з ким потрібно примиритися. Але я знаю одне: якщо навіть формально невіруючі люди. Можуть приймати такі рішення просто ради себе, щоб бути щасливою. То наскільки більше ці рішення потрібні нам із вами, хто знає, що ми робимо це не просто ради себе, ми робимо це і ради себе в тому числі, але в першу чергу ради Бога, ради Його прощення для нас, ради Його прийняття, ради примирення з людьми і миру із Ним. Давайте ми встанемо зараз перед його лицем. Якщо сьогодні є щось, що тяготить ваше серце в цій сфері, давайте ми скажемо разом просто, щиро і в цієї душі. Повторивши цю молитву зі мною, а потім я помолюся, і ми помолимося, всі разом звернемося до Господа. Що у вас сьогодні є цей біль образи на когось або є якийсь негатив, який накопився, давайте ми відпустимо це прямо зараз. Скажіть, будь ласка, разом зі мною, Господь Ісус, я дякую тобі що ти приймаєш і прощаєш мене. І я теж хочу простити. Я приймаю таке рішення. І я прошу, дай мені сили. Сьогодні я прощаю. І прямо зараз назвіть пошепки імена тих людей, яких, можливо, прямо зараз ви б хотіли простити. Просто скажіть, я прощаю і скажіть, я прощаю маму чи тата, чи братів чи сестер, чи рідних чи близьких, можливо, чужих людей, можливо, колег по роботі. Не ради них, вони можуть ніколи не вибачитися. Ради себе і ради Бога. Відпустіть. Господь, ми приходимо до тебе зараз. І ми просто хочемо приготувати свої серця до чуда. Я знаю, Господь, вже той факт, що ми можемо повірити, що ти приймаєш нас незалежно від наших помилок, і коли ми каємося, ти нас прощаєш, це вже чудо. Ми знаємо, Господь, що те, що Ти прощаєш нас і даєш нам силу простити інших, це вже чудо. Но ми віримо, що чудес є багато більше. Ми просто хочемо сьогодні освятитися, щоб приготувати себе до наступних чудес. Відпустити минуле заради майбутнього. Я прошу, мій Бог, прямо зараз, хай прийде оце звільнення, хай прийде це очищення, і хай твій Дух Святий, освячуючи нас, поможе нам приготуватися до входу в нашу обіцяну землю. Дух Божий, прямо зараз торкайся, прямо зараз звільняй, прямо зараз розривай ці пута, прямо зараз розв'язуй вузли, прямо зараз давай у мир і спокій в серце. Твоє очищення і твою благодать. Дякуємо тобі, наш Господь. І залишився ще один пункт моєї проповіді, ще одна молитва. І це буде, по суті, заключна молитва, яку я хотів би звершити. Це молитва за тих людей, які хотіли сьогодні відпустити і не тягнути за собою не просто вчорашній негативний досвід, не просто вчорашні образи, але вчорашні гріхи. Не тягни за собою вчорашні гріхи. Вчора Бог дав мені честь пропитувати на молодіжній конференції, я казав для нашої молоді. Гріх поганий не тому, що Бог сказав його не робити. Ні. Це Бог заборонив гріх, бо він поганий, бо він руйнує життя, бо він калічить долі, бо він занечищує нас. Але сьогодні у нас є добра новина. Наш Ісус Христос, який помирав за наші гріхи на хресті, Він хоче нас простити. Не хочу простити тебе. Якщо ти, можливо, прийшов сьогодні на наше служіння перший раз. Можливо, ти вже не перший раз, але ти ще не каявся. А можливо, ти вже каявся, але ти знову і знову оступався, і ти десь відійшов від Бога. Я хочу сьогодні помолитися за тебе, щоб Бог простив тебе. І щоб ти вийшов сьогодні з цього служіння, знявши із своєї душі тягар усякого гріха. Сьогодні я хочу попросити: прийди до Ісуса. Молитви покаяння. Де ви вони були зараз в цьому залі? Може, ви перший раз, може, вони вперше, але ви ще не каялися, може, ви каялися, але відступили від Бога. Прийдіть, будь ласка, сюди наперед для молитви покаяння. Можливо, ви на балконі проходьте, будь ласка. Можливо, ви під балконами проходьте, будь ласка. Ідіть до Ісуса, який хоче вас сьогодні простити. Ідіть до Ісуса, який хоче вас сьогодні прийняти. Ідіть до Ісуса, який хоче сьогодні зняти тягарі з вашої душі. Він хоче простити вас сьогодні. Він хоче помилувати вас. За ваші гріхи проливалася Його кров. За ваші гріхи Він помирав на хресті. Ти не мусиш сьогодні нести свій гріх, ти не мусиш сьогодні страждати від свого гріха. Ти не мусиш сьогодні боротися із ним сам. Є Ісус, який хоче тебе звільнити, який хоче тебе простити, який хоче тобі допомогти. Іди до Ісуса. Іди до Ісуса, Іди до Господа Ісуса Христа. Він не тримає на тебе зла, він дивиться на Тебе з любов'ю. Але для того, щоб відновилися ваші відносини, потрібно, щоб ти просто сказав, Господи, прости мене, я каюся. Йди до Христа, я бачу, що люди проходять. Давайте ми привітаємо тих, хто ще йде. Можливо, хтось спускається ще з балкону, проходьте, будь ласка. Можливо, хтось проходить під балконом, проходьте, будь ласка. Ідіть до Ісусу. Ідіть до Ісуса. Це зараз Його дотик до вашого серця. Це Він зараз стукає до вас. Він каже, я тебе люблю, такого, як ти є. Я хочу тебе прийняти, я хочу тебе простити. Я хочу, щоб ти це відчув сьогодні, як це добре і легко, коли з душі спадає камінь, коли з душі спадає тягар. Друзі, ті, хто вийшли сьогодні для цієї молитви, я хочу помолитися разом із вами, давайте прямо зараз. Ми просто закриємо свої очі, щоб нас нічого не відволікало. І ми разом скажемо, повторіть, будь ласка, зі мною, Небесний Отець, я каюся в своїх гріхах. І я прошу прости мене. Очисти моє серце. Звільни мене від всякого зла, від впливу диявола, від демонізму, від всякого прокляття. Бо сьогодні, Ісус, я визнаю тебе своїм Господом і своїм Спасителем. Амінь. Ми помолимося за вас. Господь, ми благословляємо сьогодні тих, хто покаялися. Ми благословляємо сьогодні кожного із них. І ми закликаємо Божу Твою милість, Твою благодать на їхнє життя. Господи, будь з ними! Віднині і назавжди. І хай з цього моменту влада диявола в їхньому житті буде закінчена, а розпочнеться твоє панування, твій мир, твоя радість, твоє благословіння. Хай прийдуть на них. Сьогодні, Боже, ми їх благословляємо, благословляємо, благословляємо. Друзі, ці оплески для вас, ми радіємо за ваше рішення покаятися. І ми б хотіли з вами познайомитися. Ми б хотіли подарувати вам подаруночки. Ми б хотіли уділити вам увагу. Будь ласка, під наші оплески, придіть, будь ласка, по центральному проходу. Давайте ми привітаємо усіх, хто прямо зараз проходить. Хай Боже ім'я буде прославлене, хай Бог благословить кожного із них. І хочу сказати вам, друзі, для того, щоб сталося чудо, потрібна віра. Для того, щоб сталося чудо. Потрібна наша готовність прийняти його, і щоб ми прибрали зі свого життя разом з Богом, усе що заважає. Але коли ми говоримо про наближающеся свято Трійці, для того, щоб сталося чудо в житті багатьох людей, нам треба цих людей привести на богослужіння. Я хотів би благословити сьогодні також усіх євангелистів, усіх, хто проповідує Євангелію, усіх, хто ділиться своїм свідоцтвом, усіх, хто розказує людям про Бога, і усіх, хто протягом цих наступних двох тижнів буде запрошувати людей на трійцю. Господи, ми сьогодні благословляємо цих людей. Ми благословляємо, щоб слово в наших устах діяло і торкалося сердець. Ми благословляємо, щоб там, де будемо, ми, був Твій Святий Дух, який проявиться через нас. І щоб це привело багатьох людей до спасіння. І ми побачили великі чудеса. У ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте відомо Богові славу.